У Вирайській лікарні розгортатимуть палати для ковідних хворих. Про це повідомило керівництво області під час чергового брифінгу. Наша журналістка Інеса Пославська навідалась в інфекційне відділення, яке мають облаштувати для пацієнтів з ковідом. Та як виявилось, такі хворі там вже є. Медичного персоналу не вистачає, а ті, хто лишилися, без заробітної плати. Більше того, документів для обслуговування таких хворих у них немає. Про боротьбу з ковідом медиків, волонтерів продовжить Інеса Пославська. Закінчується кисень, вони на очах в тебе задихаються, а ти нічим не можеш їм допомогти, тому що його в балонах нема. Немає ні апаратів ШВЛ, ні достатньої кількості медичного персоналу і навіть офіційних документів, щоб приймати ковідних хворих. Попри це, медики інфекційного відділення Вараської лікарні рятують життя таких пацієнтів. Офіційно дозволу з міністерства і постанови Кабміну на прийом хворих у нас немає офіційної. Волонтерять. Так кажуть про себе медики, бо декілька місяців їм взагалі не видавали заробітну плату. Спеціалісти звільняються, а ті, хто лишилися, лікують пацієнтів з коронавірусом. Це одноразовий такий комбінезон. Ну, його вдягати, то пальці вилазять. Це таке. Іменно оці комбінезони, вони дуже поганої якості. А багаторазові захисні костюми зношуються. Багаторазові. Розраховані вони на 40 стірок прання. Ну, носимо більше, звісно, вже дивимося просто, як вони зношуються. Бо все рахуєш і кожен раз стараєшся щось там зекономити. А роботи медикам додасться. Управління охорони здоров'я направило лист на МОЗ, і ми готуємося до відкриття ще двох лікарень на території Рівненщини. Це лікарня Зарічнянська районна лікарня, а також Варажська лікарня. Тільки от у Вараші вже лікують таких хворих. Обласне керівництво говорить, вони кажуть, що немає ніде місць у тих всіх лікарнях, які задіяні, яким платить НСЗУ, які мають контракти. Вараська лікарня не підписала договір з НСЗУ. Більше того, заклад у процесі реорганізації. І переходу з державного в комунальну власність. Комунальним підприємством ми можемо стати не раніше, як 3 листопада, не раніше, коли збереться сесія. Ми не заключили договір з НСЗУ поки що, бо ми не є комунальним. Тариф, за яким НСЗУ оплачує послуги за надання допомоги хворим на COVID-19 чи з підозрою на нього, включає доплати медикам у розмірі до 300% до заробітної плати. А медики Вараської лікарні не зможуть їх отримати. У нас на даному етапі навіть немає заробітної плати за жовтень. Не авансу, не за жовтень нам поки що ніхто не гарантує, чи є в нас заробітна плата. Тому що лікарня в перехідному періоді. Але ми працюємо, приймаємо цих хворих, заражаємося. Нам область майже нічого не давала, так як лікарням першої ланки, із захисного одягу. Тобто все, що закупляла місцева влада, те, що залишки. Зараз в інфекційному відділенні лежать 5 пацієнтів з коронавірусом. Загалом тут 14 ліжкомість. От тільки якщо надходитимуть ще хворі, кисню не вистачить. За ніч в нас буває 8-9 балонів, а балонів не вистачає. Ну, дуже тяжко, якщо нехватка кисню. Якщо обслуговувати більше людей, це просто нереально. Весь медичний персонал інфекційного відділення Вараського закладу охорони здоров'я перехворіли на коронавірус. Старша медична сестра каже, спеціалістів не вистачає зараз. А що вже говорити про те, коли надходитиме більша кількість хворих з ковід? Якщо у нас сьогодні 9 медсестер, одна медсестра у нас не лікарняна довготривала, 8 працюють, а ще нам, якщо буде госпіталь, то нам потрібно всього, щоб було 15. Тож як працюватимуть далі, не знаю. Чекають роз'яснень в обласного профільного управління та Міністерства охорони здоров'я. Інеса Пославська та Денис Чиж. Новини Рівного.